Сьогодні у Гомелі вручили премію облвиконкома студентам установ вищої едукації. Головний критерій, по яким вибирали претендентів – досягнення у інтелектуальній і громадській діяльності. Премія «Лепшим студентам» у Гомельській області уручається з 2005 року. Сьогодні її помір склав криху більше, як 1 000 рублів. У списі дипломантів по одним представнику з усіх ВНУ регіону. Кожному з їх справді є чим гонориться. Студентка Гомельського технічного університету Маргарита Кравченка – удільниця проєкта «Содійнічення Ураду Білорусі при уступленні у Сусвітну гандлюву організацію». Представник Мазирського педуніверситету Вадим Приходько – один з авторів історико-біографічного проєкта «Діти війни», який літось став переможцем обласного етапу республіканського конкурсу «100 ідей для Білорусі». Студентка ГДУ ім'я Франциска Скорини Ангеліна Аксьончикова-Бірукова – двойчий стипендіат спеціального фонду президента Білорусі по підтримці одарної молоді, лауреат премії посла Китайської Народної Республіки у нашій країні, переможця другої республіканської студентської олімпіади по китайській мові. Має 29 публікацій, 10 з яких видадені за межами країни. Китайським язиком я інтересуюсь, вже ізучаю його 4 роки, інтересуюсь дуже давно китайською культурою, тому у мене всі роботи, большинство работ, лучше так сказать, связаны именно с китайским языком. И вот, например, у меня тема работы дипломной моей, так и называется, репрезентация эмоциональных концептов радость и печаль в русском и китайском языках. Поэтому у меня именно все работы связаны, сопоставительный только анализ русского и китайского языка.